З медкабінетів знову за парти. Сімейні лікарі почали опановувати нові знання. За медреформою вони мають стати універсалами. Не те, щоб усе лікувати, скоріше вчасно виявляти. Для цього їх вчать на тренінгах, які проводять фахівці з обласних лікарень і викладачі медакадемії. На такому занятті побував і Юрій Кирєєв. М-К-І. Це не прийом окуліста, як здається на перший погляд. Зараз сімейний лікар Анатолій Горошко з Олександрівки тренується на журналістах перевіряти зір. На його дільниці більше 1500 селян. Багато чого він вчив в інтернатурі та чимало забув. Офтальмолог з обласної клініки проводить тренінг для таких, як Анатолій. Важко переоцінити безпосереднє спілкування з спеціалістом вузького профілю, який може підказати те, що не написано в жодних підручниках. І потримати в руках деяку апаратуру, яку або давно вже в руках не тримали, або пізнати щось нове. На таких тренінгах вчаться по два лікарі з одного району. Окрім лекцій окуліста, вони опановують педіатрію, акушерство, гінекологію та анестезіологію. Після медики мають вчити колег на місцях. Професія сімейного лікаря акумулює в собі 16 спеціальностей. Він повинен володіти достатнім обсягом знань, практичних навиків. В амбулаторії Підгороднього влаштували перший навчальний центр. Туди завезли всі апарати, якими користується сімейний лікар. На заняттях медики самостійно можуть перевірити дно ока, виміряти внутрішньоочний тиск чи оглянути плід вагітної жінки ультразвуковим пристроєм. Цьогоріч такі центри облаштують і в інших містах області. Юрій Кирєєв, Віталій Правдюк. Деталі.